Статистика запевняє, за останні 5 років в Україні було зафіксовано кілька десятків незаконних будівництв. Напевно, стільки ж було прикрито державними структурами неофіційно. За цей же період було знищено більше 500 дерев та інших зелених насаджень, які були перешкодою для забудовника. Звичайно, є і ті, хто рубає, і ті, хто оберігає. І все частіше люди стають на захист зелені, яка в сучасних містах стає ледь не червонокнижною. І щоразу після таких скандалів ми повертаємо голову в бік Європи. А як у них? А у них парки, сквери, кущі і клумби, а поруч новобудови та розважальні центри. Одним словом, і забудовники щасливі, і мешканцям комфортно. Чому так не може бути в Україні? В Івано-Франківську група батьків має на це свою відповідь. Тому що дітей із пелюшок не вчать жити в гармонії з природою. Бук? Да. Бук має бути? От такий листочок? Так. Да. Ну, може, якщо... Це липа. Липу, шукай липу в себе. Ось уже рік десяток батьків щосуботи збираються в лісі біля міста. Для них немає поганої погоди. Адже за будь-якої температури та незалежно від опадів батьки розробляють програму для своїх дітлахів. Дениско та його батько Михайло в школі від самого початку. І хоча хлопчик ще дуже маленький, його батько переконаний, що таке дозвілля дуже позитивно впливає на малюка. Він намагається бути відповідальним, прибирати за собою на природі, пізнає довкілля і вчиться його любити. Я все ж таки хочу, щоб моя дитина розвивалася поближче до природи. Щоб вона цінувала те, що є навколо нас, а те, що створює природа, а не тільки. Жми? Ой, тільки боюсь, щоб він не вкусив тебе. Щоб вона цінувала те, що... А ви не кусаєте? Не дуже. Щоб він цінував те, що є навколо нього, щоб цінував природу, і я розумію, що ближче до природи він буде отримувати більше здоров'я. Обов'язкова умова школи – батьки мають бути присутні під час занять, які, до речі, тривають від 3 до 5 годин. Кожне заняття батьки гуртом напередодні обговорюють. Такі уроки зазвичай є тематичними, але переважно випадкові. Батьки просто дозволяють дітлахам розважатися самим і досліджувати природу за допомогою дорослих. А ще тут обов'язково звертають увагу на фізичне загартування. Михайло в дитинстві займався морським спортом, тож уміє в'язати різні вузли. Тут ці уміння йому пригодилися, адже його завданням є щоразу майструвати різні переправи для малюків. Їх роблять, аби діти проводили більше часу в рухливих іграх. У нас час можна часто побачити в основному бабусів, які на дитячих майданчиках тримають отак дитинку, лиш би вона не впала, не дають їй можливості проявити себе фізично і пізнати якусь межу, де він може впасти, де він не може впасти. В лісовій школі таке неможливо зустріти. У нас діти розуміють, де вони можуть впасти і через що вони можуть перечепитись. Взагалі, засновником цієї школи є Оксана Архипчук. До створення такого центру її спонукали роздуми над тим, що її власні діти надто багато часу проводили у приміщенні. Звичайні комунальні садки дітки не відвідували, тож вирішити проблему допоміг закордонний досвід. Адже такі лісові школи у Європі та Америці існують уже років з 10. Почалося все з того, що я прочитала на Фейсбуці, що в мене одна знайома, яка живе в Канаді, записала свого сина в лісову школу. І воно звучало дуже цікаво і класно, і що вони весь день дуже гарний малюночок, дякую. Що вони весь день малюють і там на дворі гуляють, і в хаті не сидять, і так далі. Це дуже цікавило мене. І я вирішила, що мої діти так само потребують цього. Сама ідея цієї неструктуризованої вільної гри без нагляду дорослих є дуже корисною для розвитку психіки дитини. Тому почали з'являтися оці школи. Перше вони почали зі Скандинавії, де дуже багато цього прогресивного виходить, а потім вони почали поширюватися на інші країни. Жінка зізнається, на перші заняття приходило дуже багато батьків і діток. Усіх зацікавила і програма, і ідея, утім більшість відсіялася. Хтось думав, що тут можна просто залишити дитину, хтось не зміг стільки часу проводити разом. Та школа існує, а батьки продовжують вчитися разом із дітками, деколи навіть у камерній атмосфері. Ми знали там різні трави, різні рослини, ми вміли скористатися з тим, що там чистотіло, там жовті ці штучки вдалі і так далі. А тепер діти так багато, вони не знають, що таке чистотіло, як робити з кульбабкою, волосечкою і так далі. От, те, що я бачу, принаймні, от ми ходимо постійно спілкуємося, то діти справді починають цінувати, вони починають помічати вже деталі. Одного разу ми запрошували львівського орнітолога,
до нас. І діти були дуже в захваті, що от вони почали відрізняти пташечок. І ми навіть зараз, після тої зустрічі, ми йдемо по місту, і мої діти вже помічають: «Ой, мама, дивись, яка цікава пташечка». Утім, далі цих прогресивних батьків ідея не поширюється, хоча про неї закордонні лісові школи говорять багато. Тому, аби долучити більше сімей до такого способу життя, мер Івано-Франківська запропонував лісовій школі переїхати до одного з міських парків. Останні кілька занять дітки вже проводять тут. Намагаємося більше експериментів в природі. Навколишнє середовище вивчаємо, що росте, навесні які квіточки перші з'являються, які пташки як будують гнізда. Теми вибираємо природні. Збірка! Насправді ідея жити в гармонії з природою, тим паче в місті, взагалі не нова. Її ось уже століття сповідують усі скаутські організації. Такий досвід 107 років тому перейняла і Національна скаутська організація України «Пласт». І навички, здобуті під час пластових таборів, всі ці хлопці і дівчата можуть використовувати не тільки в лісі, але й у повсякденному житті. Тут у нас є яма для відпадків. Сюди ми складаємо органіку, і коли вона набирається повна, ми це закопуємо. Також тут у нас є смітникові пакети, куди ми скидаємо папір, пластик, і потім це все забираємо з собою до Львова. Також бляшанки від консерв і металічні. Ми спочатку кидаємо в вогонь, пропалюємо і збиваємо їх. І теж викидаємо закопи. Найактивніший вік у пласті – від 11 до 18 років. Це кістяки. Дітки, які приходять в організацію, здебільшого вже мають певні сформовані погляди, які їм дали батьки, школа та оточення. Тому часто новеньким і їхнім батькам доводиться пояснювати, чому пластуни роблять так, а не інакше. Є така ситуація в нас в пласті, що дуже часто, коли ми набираємо нових дітей, вони не зовсім орієнтуються в плані такого практичного пластування і в плані того, що потрібно охороняти нашу природу. Ми намагаємося донести їм те, що потрібно берегти нашу природу, навколишнє середовище, оскільки не тільки навіть у Львові, а в Україні і у всьому світі дуже складна ситуація. Фактично, ідеї лісових шкіл нічим не відрізняються від скаутських, але кращі за них. Тому що тут діти спільно з батьками дотримуються правил, формують певні цінності. Лісові школи впливають на розуміння довкілля і ставлення до нього не тільки дітлахів, але й їхніх батьків. І, може, саме такі ініціативи пізніше виховують у цих дітках хороших архітекторів, будівельників, захисників природи, юристів, які в подальшому намагатимуться створювати справді комфортні міста.